Думаєте, це камера? Аж ніяк. Сонячний прожектор, який замаскований під камеру, щоб відлякувати злодіїв. І, як то кажуть, щоб він вам світив і ви бачили, де ви вечорами будете ходити. Так, коштує це все дуже недорого. Виконано дуже якісно, я вже показував його в розпаковці, але нарешті настали сонячні дні, і я сьогодні зможу затестити і подивитися, наскільки працює ефективно ось ця сонячна панель. Тут все дуже просто. Кріпите на стіну або на стовпа, виставляєте кут сонячної панелі до сонця, на літо виставляєте ось такий кут, на зиму виставляєте ось такий. Можна кут виставити в іншу сторону, якщо сонце з іншої сторони, також кут ми можемо поставити хоч в цю сторону, хоч в ту. Коротше, крутити панель можна в різні сторони і виставляти різні кути. Китайці це все продумали. Далі, саму камеру хочу сказати, але це не камера, це прожектор, можна також крутити на 350 градусів і опускати вверх-вниз, під яким кутом воно вам має світити. Далі, ось тут є кнопочка знизу. Натискаємо і вмикається прожектор. Далі він буде реагувати на рух. Спустився в темний підвал, зараз подивимося, як воно світить. Не звертайте уваги, то гуде моя нова станція, про неї скоро вийде відео. Так, світить тут дві лампочки по 15 Вт. Зараз вімкнемо і подивимося, чи прожектор пересвітить. Я вже бачу, що пересвічує. Вимикаємо світло і дивимося. Ху-ху! Дивіться, да? Ха-ха, а світить то непогано, а світить то реально непогано. Картина моя, всю не буду показувати, бо можуть забанити, тому що це цензура. Так, все пропало, і тут в нас датчик є. Хопа, виявив рух, зараз покажу, як виявляє. Прожектор вночі буде мигати постійно червоним, імітуючи, що це камера. Робимо рух, хопа, виявив рух і засвітився. А тепер дивимося. Дивіться, наскільки круто освітлює, да? І це просто в приміщенні. А поціпіть його на стовпа і в темну ніч. Дуже темно в підвалі і прожектор виявив рух. Щоб ви собі розуміли, наскільки він гарно світить. Поставив панельку на сонце і що ми бачимо? Майже 4,2 вольта, що цілком достатньо, щоб зарядити ось цей акумулятор по типу 18650. Акумулятор йде без жодного маркування, але враховуючи його вагу, приблизно 1000-1500 мА. Подібний сонячний прожектор в мене вже стоїть півроку. Раз поставив і забув. Пережив навіть зиму. Працював в мороз до мінус 7 градусів, а далі акумулятори вночі замерзали. На ранок вийшло сонечко, розмерзлося, потепліло, він ожив, зарядився і працює далі. Тим паче той прожектор в мене великий, на 2 акумулятора, значно більша кількість діодів, тут менша кількість діодів, один акумулятор, так що вам його цілком буде вистачати. Легко кріпиться, поцепили, закріпили, виставили панель як вам треба. На зиму тут круто, що можна відрегулювати. На літо такий кут, на зиму такий кут. І все. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. Кому потрібен прожектор, як завжди, ви знаєте, де мене знайти. Всім дякую і до побачення.